словами Анджея Шейни, НАТО розглядає варіант збиття російських ракет, коли вони летять у території Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, в цій дискусії розгляду дійшли вже до пункту, що думають, чи можна збивати ракети, поки вони не увійшли в повітряний простір НАТО. Мовляв, тоді це іще не п'ята стаття, коли пряма загроза існує якісь із країн НАТО, але це вже загроза і, ймовірно, вони будуть це робити. Тобто збивати ракети російські над українською територією, і пригадуємо це прохання закрити українське небо, яке звучало іще в лютому-березні 2022 року. От тепер, навесні 24-го, НАТО дійшло до теоретичного бодай обговорення цієї теми. Як вам такий хід? Поки що НАТО не йшло на подібні обговорення, а зараз в пресу потрапила інформація, що воно вже відбувається. Ну, бачите, для такої еволюції позиції НАТО потрібно було, щоб два рази ракети залітали на територію Польщі. І ми бачимо, ну, м'яко кажучи, нерішучу позицію зі сторони Польщі. А коли слухаєш коментарі деяких її представників, то як мінімум стає дуже дивно. Да? Пам'ятаєте реакцію, що ми не збивали російську ракету, тому що знали, що вона зараз вилетить з повітряного простору Польщі. Ну, м'яко кажучи, я думаю, таке пояснення багатьох, направду, не вдовольнило. І ми ж бачимо, наскільки, знову ж таки, ну, давайте чесно, не те, що навіть м'яка, неадекватно м'яка реакція поляків. Ну, яка дипломатія, слухайте, яка нота послу Російської Федерації, якщо по факту, суто навіть з юридичної точки зору, це є порушення територіальної цілісності. Тобто вони могли вже спокійно задіювати четверту, як мінімум, статтю НАТО, як країна НАТО. Да, я не говорю за п'яту, але четверта прямо передбачає консультації у разі загрози територіальної цілісності і будь-якої військової ескалації. Минулого разу на 40 кілометрів ракета залетіла російською територією Польщі, зараз ця ракета залетіла на 39 секунд. І що ми бачимо? Ми бачимо реакцію польської дипломатії про ноту, ще яку не прийняв російський посол. Я хочу нагадати нашим шановним глядачам, а можливо полякам, які нас дивляться, про реакцію Ердогана, президента Туреччини, на заліт російського винищувача в повітряний простір Туреччини. Він просто був безжалісно збитий. І мені хочеться, щоб поляки, як наші, ну і дійсно, мабуть, одні з найближчих партнерів, які нам дуже допомогли на початку вторгнення і зараз намагаються допомагати, ну, незважаючи на там політичну кризу, незважаючи на цей рух на фермерів, філогістів і так далі, тому подібне, я хочу, щоб вони були більш рішучими. І от, речі, ці висновки, які зробило НАТО, я ще казав одразу в ефірах других телеканалів, що ви маєте збивати ці ракети ще до потрапляння ракет на територію НАТО. Це якраз і убезпечить застосування як четвертої, так і як наслідок п'ятої статті НАТО. Тим самим це убезпечить усі сторони від повноцінного втягнення в конфлікт самого НАТО. І з іншої сторони, це забезпечить і громадян Польщі, які, скажімо, під загрозою, да, від таких ракетних острілів, і громадян України в прикордонних територіях. Тому що ми чудово розуміємо, що сучасні системи ПВО, вони б'ють на десятки кілометрів. Нам би такий прикордонний захист також лишній би не був. Тут я нагадаю нашим глядачам, коли ви говорите про Туреччину і російський літак, йдеться про події гарячої фази сирійської війни, коли російський винищувач, розвертаючись, на 17 секунд опинився в повітряному просторі Туреччини, і Туреччина його збила. Дійсно, це така дуже важливий історичний етап. Туреччина показала свою політичну позицію на той момент і певний сигнал Росії, і, ну, ніде правди діти, Росії довелося прийняти цей факт, тому що неодноразово Туреччина до того... Після того, подивіться, наскільки Росія почала поважати Туреччину, і їхні взаємовідносини вийшли на абсолютно інший рівень.
Тобто я думаю, що, звичайно ж, так би мовити, не можна показувати ворогу слабкість, тому що ворог, звичайно, буде це використовувати все далі і далі, все більше і більше, провокуючи, а де ж та межа, коли вже не зможуть терпіти поляки. І ще одна тема, на яку відреагував Дмитро Кулеба, тема, український міністр закордонних справ, тема НПЗ російських, по яких били українські безпілотники, і тема, яка обговорювалася у пресі. От ви могли б розставити крапки над «і»? Що насправді відбулося? Це була така психологічна операція, це куди залучили західну пресу, наприклад, британську, яка про це написала? Чи це реальна розмова за лаштунками, яка не утрималася за лаштунками? Ну, тому що, от набір фактів. Україна б'є по нафтопереробних заводах. Це потенційно може вплинути на світову нафтові ціни, але, мабуть, меншою мірою впливає, аніж танкери в Червоному морі, які підбивають хусити. З'являється публікація, що Білий Дім і Сполучені Штати не задоволені, і вони просять Київ не робити цього. Публікацію не підтверджують американські чиновники, але разом з тим в їхніх формулюваннях, ну, така ухильна відповідь, вона доволі двоїста, трактувати її можна як завгодно. Відбувається візит, зокрема, Салівана в Київ, після цього іще один удар відбувається, але наразі потім в наступні дні ми не бачимо. Росіяни атакують доволі сильно. І ось на цю всю історію реагує навіть міністр закордонних справ України. Що фактично відбувається? Як американці до цього ставляться? Чи існує такий рівень дискусії чи обговорення взаємин між Україною і Сполученими Штатами, коли нам можуть сказати, що ось так використовувати свої безпілотники не дуже доречно? Звичайно, це іпсо. Це прямо підтвердив пан Кулеба, і я абсолютно розділяю ту точку зору. Але якщо давати відповідь більш розгорнуту, ну то, звичайно, удари по НПЗ наносять серйозної шкоди в енергетичному сенсі Російської Федерації. Тому вона починає за допомогою різних засобів масової інформації, дискусійних майданчиків, цю тему, звичайно, розкручувати. От. Але при чому, дивіться, коли це от якесь псевдоповідомлення, оце ІПСО, було озвучено, вони казали, що удари по російським НПЗ можуть повпливати на ціну нафти на світових ринках і навіть там на вибори в Сполучених Штатах. Ну це ж абсолютний бред, тому що ринок сирої нафти і ринок нафтопереробної промисловості – це абсолютно різні ринки. От, якщо дійсно перекривається, припустимо, ринок цей от тіньовим танкерним флотом сирої російської нафти, це звичайно може повпливати на світові ринки, причому це відобразиться в тому числі і на Сполучених Штатах. Але, пане Олексію, я можу от буквально зараз із останньої, із сьогоднішніх повідомлень стрічки новин додати один аргумент, що може впливати на ціну нафти і нафтопродуктів в Америці. Індійський попит. Індія через санкції Сполучених Штатів відмовляється від російської нафти, тому що її тіньовий підсанкційний флот возить, і більше нафти закуповує у Сполучених Штатах Америки. Якщо виростає попит, ймовірно, це може певною мірою тиснути на ціни і піднімати їх, тому що логічно, виробники, компанії, які видобувають нафту, хотіли би на іншій країні заробити більше. Тому дуже багато змінних, так би мовити, в цій історії. Багато змінних, але всі путають два абсолютно різних ринки. Я ще раз це підкреслюю. Ринок нафтопереробки і ринок сирої нафти. Це абсолютно різні ринки. Припустимо, так, один із найбільших експортерів сирої нафти є Російська Федерація, але на ринку нафтопродуктів вона далеко не перший гравець. Її вся сировинна складова експорту, вона, як причому газу, так і нафти, вона була направлена назовні. Тобто були нафтопереробні заводи в Білорусі, в тому самому Китаї, в тій самій Індії, які ви згадували, навіть в Латинській Америці. Російська Федерація
Федерація ніколи достатньо навіть для себе не виробляли відповідно нафтопродуктів. Тому зараз воно настільки і чутливо для них, що закупити на зовнішніх ринках через санкції проблематично, а враховуючи, що війна споживає багато дизеля, ну перш за все, да, в неї вже створюється штучна, ну така криза для звичайних споживачів на звичайних заправках. Чи це впливає на політичну складову? Звичайно, так. Тому намагаються бажано чи західні ЗМІ вкидувати дискусії зі зміщеними, зміщеними акцентами, умисно вводячи маніпуляції, ну що типу ринок нафтопродуктів може російських на щось впливати. Ні, не може. Він перш за все впливає на політичну складову, і причому не тільки політичну, але й на військову складову для Російської Федерації. Адже якщо ми продовжимо бити і по суті виводити із ладу нафтопереробну галузь Російської Федерації, то колись резерви у них завершаться, і в них почнеться системна криза нафтопродуктів на полі бою. Чи буде відображатися це на їхній спроможності вести активні дії? Та, звичайно, так. Тому наша стратегія максимально правильна. І чим більше ми чуємо таких маніпуляцій, таких ІПСО, причому, да, використовуючи західні ЗМІ в тому числі, це означає, що ми б'ємо саме туди, куди потрібно. І це найболючіша точка для путінської Росії. Пане Олексію, чому в цій ситуації такою слабкою ланкою виявляються західні ЗМІ? Ну, знову ж таки, чому слабкою ланкою? Ну, давайте так, для кого не є секретом, що завжди знайдуться засоби масової інформації, які готові розміщати такого роду інформацію. Завжди знайдуться журналісти, які готові сказати, ну, що все не так однозначно. Вони ж там також роблять це професійно. Вони роблять, припустимо, авторську статтю, да, колонку, куди долучають, відповідно, експерт. А от експерти вже починають розмивати фокуси і вводити умисно або неумисно певні дезінформаційні відповідно акценти. Тому і так виходить, що Російська Федерація, от, ну, скажімо, традиційно використовуючи такі засоби гібридної війни, гібридного впливу, ну, направду досягла в цьому досить високих успіхів. Адже на нас або на наших західних партнерів абсолютно очевидно, що якась публікація в російських ЗМІ жодного впливу мати не буде. А от якщо це, припустимо, пишеться з Вашингтону чи з Нью-Йорку, ну так, тоді ми будемо витрачати наш ефірний час для того, щоб відповідно це питання так чи інакше розкладати. Чи розуміють це в Кремлі? Розуміють, тому продовжують на цьому напрямку працювати.